Англії мужі, навіщо лайдакам скорились вищим? Пшом покірно й старанно шати ви тчете тиранам? Чом для них втрачати сили від колиськи до могили, доки тим, хто при здоров'ї, вашою впиватись кров'ю? Бджоли Англії, біда нам, зброя в них, щоб вас у кайдани. Їм лані усіх врожай, ти ж, орий, не заважай. Де вам харч і де притулок, де любов і теплий вулик? Чом за сльози й копійки спини вигнете роки? Сіє цей, той забирає, цей шукає, інший має. Той, хто не кує немеле, той володар всіх земель є. Хліб той ваш, бо ваша праця, статки не для ошуканця. Виткали, самі вдягніть. Меч скували, ним змахніть. Скнієте по ваших норах, лорди в замках, що на горах. Це ж ганьба себе позбути. З вас глузують ваші пута. Ні, ладнати не повинні сумирно власні домовини. Чи саван білий, наче сніг, то Англія твій оберіг.